На початку березня на телеканалі «Рівне-1» стартував мультимедійний проєкт «Ціна свободи». Проєкт про війну, учасників бойових дій, їх проблеми та про тих, хто з цієї війни не повернувся. У студію прямий ефір наші журналісти запрошують бійців АТО, волонтерів та спеціалістів різних галузей, аби обговорити актуальні проблеми мобілізованих. А ще розказують, якими були наші захисники, котрі віддали своє життя за мир в країні. Вже відбулося 7 ефірів проєкту «Ціна свободи». Більше 20 сюжетів про родини загиблих відзнімала наша знімальна група. Скажу відверто, це було нелегко і є нелегко, тому що це, мабуть, одна з найважчих частин цього проєкту в психологічному плані, тому що ти виконуєш таку от роль психолога, тому що ти спілкуєшся з родинами загиблих, ти вислуховуєш їх, ти з ними спілкуєшся, вони тобі виговорюються все, що їм наболіло, і ти намагаєшся всіляко їх підтримати, показати, що тобі не байдуже, що більшості людей не байдуже, і таким чином цими сюжетами ми якраз і хочемо показати і нагадати людям, які ці хлопці були, що загинули, чому вони туди поїхали, чому так сталося, що вони загинули, і яка підтримка потрібна їхнім рідним. Завдяки проєкту «Ціна свободи» вже вдалося вирішити деякі проблеми бійців АТО. Ми знайомимо їх з керівництвом певних структур. Вони спілкуються до ефіру, після ефіру, вони обмінюються контактами. Є чимало хлопців, які домовилися про безкоштовне лікування, тому що познайомилися з представниками медичної галузі у нас на ефірах. Є чимало бійців, які отримали багато юридичних консультацій завдяки тому, що познайомилися з професійними юристами, волонтерами у нас на ефірах. І це мене насправді найбільше радує. Мені дуже хочеться, що і в наступних ефірах, які у нас будуть, ми будемо знову запрошувати бійців, яких є проблеми, і намагатимемося тут, на місці, ці проблеми вирішувати. Відчувши користь від своєї роботи, колектив першого місцевого не припинятиме цей проєкт. По четвергах о 20:20 в прямому ефірі і надалі обговорюватимуться актуальні теми мобілізації та демобілізації, медичного обслуговування та працевлаштування учасників АТО, їх забезпечення обіцяними земельними ділянками та пільгами. Тощо вже зовсім скоро Юліана Тет зустрічатиметься ще й з людьми, які вимушено покинули рідні землі та переїхали на Рівненщину, аби розпочати нову сторінку свого життя без війни. В травні на телеканалі «Рівне-1» стартує проєкт «Близький схід. Переселенці». Ми хочемо всіляко допомогти цим же переселенцям зорієнтуватися у тому, як жити на Рівненщині, як вирішувати проблеми, до кого звертатися. Ми хочемо показати, що ми готові приймати таких людей і їм допомагати тільки з єдиною мовою, що ці люди такі самі патріоти, як і ми, і вони, щоб не відбувалося на сході України, хочуть і далі жити в Україні, хочуть жити в своїй рідній державі, вони ставляться до неї як до батьківщини. І хай склалося так, що вони змушені звідти поїхати, там все лишити, але хочеться, щоб ці люди лишалися патріотами, любили свою країну і знали, що їх завжди підтримають, і незалежно від того, з яким багажем вони приїхали сюди. Дбає колектив першого місцевого і про дозвілля своїх глядачів. Вже сьогодні о 22-й годині в ефірі телеканалу стартує нова молодіжна програма «Попкорн-шоу». У ній двоє ведучих змагаються між собою у тому, хто краще зможе перевтілити рівнянина чи рівнянку у героя голівудської стрічки. У цьому їм допомагають стилісти, перукарі та візажисти. А вже відвідувачі кінотеатрів обирають, чиє перевтілення більш успішне. Ідея не нова, вона збірна, таких шоу багато відбувається на різних всеукраїнських каналах. А чому б, власне, не зробити його і на місцевому «Рівне-1», подумав я. І ми почали це робити. Вийшов доволі хороший, прикольний проєкт. Ну, побачимо, якщо сподобається, таких проєктів буде з'являтися більше і більше. Перевтілитись у зірку Голлівуду має змогу кожен бажаючий. Для того, щоб стати учасником попкорну, потрібно немало-небагато зайти на сайт рівне1.тв, заповнити анкету і таким чином попасти до нас на попкорн-шоу. В принципі, це не страшно, нічого не болить після того, ви стаєте суперзіркою місцевого телебачення, ну і плюс змінюєте свою зовнішність. Попкорн-шоу транслюватиметься в ефірі телеканалу щоп'ятниці. Та це не усі сюрпризи. Приготувати щось незвичне і смачне на вечерю, обід чи сніданок у новій кулінарній програмі допоможе теж перший місцевий. Разом із професійними шеф-кухарями наші глядачі зможуть навчитись готувати страви різних народів світу.
Я як людина, яка до кулінарної справи не має ніякого відношення, вчуся і таким самим чином, і глядачі Рівно 1 також можуть вчитися готувати різні страви. Різних національностей, взагалі все відбувається доволі цікаво. Легкий невимушений формат. Кожен біля екрану телевізора зможе також повторити це вдома і навчитися теж класно готувати. Ведучий вже встиг навчитись готувати страви з молдавської та італійської кухні. Як це було, ви зможете побачити вже цього понеділка, 27 квітня. Цієї весни перший місцевий не лише оновив ефірне наповнення, а й подбав про розширення кола глядачів. Віднедавна «Рівне 1» дивляться не лише на теренах нашої області, а й на Львівщині, Житомирщині, Хмельниччині та Тернопільщині. Рік 20-річчя нашого телеканалу, ми не боїмося, рухаємося вперед, ставимо перед собою амбіційні цілі. От ті нові проекти – це якраз проба знайти нову аудиторію. І ми дуже високо, я вважаю, піднімаємо планку для виробництва регіональним телеканалом. Не тільки у нас на Рівненщині, а загалом це досить висока планка для всеукраїнського рівня. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.